Христа за них. Бо для Бога немає мертвих, для Бога всі живі. Наймолодшому із них було всього лише 19 років. Романо Ігор, Руснак Олександр, руйнів економіку Ізраїля. Зокрема, в розвиток інфраструктури. Тут много моїх побратимів, один даже з моєго відділення. Старые сутки, не знаю, у меня сердце просто разрывается, вспоминаю все это. Не только Путин виноватый в этой трагедии, которая сталася. Виновата и Дума России, которая выносила решение, которая одобрила вторжение Путина, как Крым и дальше подальшому на территорию Украины.